У рамках операції «Нерест» з 1 квітня по 15 травня рибоохоронний патруль затримав 712 порушників. Загальна кількість збитків рибному господарству Дніпропетровщини від горе-рибалок – 234 тисячі гривень. За півтора місяці незаконно виловленої риби – майже 2 тонни. Проте є і добрі новини. Дніпропетровська область – лідер в Україні у боротьбі з браконьєрством. Тим часом на ринках по всій області перевіряють продаж незаконного улову. Станом на 15 травня склали 35 протоколів, а останнє затримання відбулося у Васильківському районі. Інспектори вилучили 55 кілограмів незаконно виловленої риби. Дніпропетровська область показала саме одні з найкращих результатів. Це не значить, що в інших областях менше там браконьєрів, але робота на сьогоднішній день і з громадськістю, і з поліцією, а також, будемо так, кожен район на сьогоднішній день поліція теж допомагає, тобто віддалені райони. По ринках менше риби, ну, всі бачать, всі ходять, тобто практично робота виконується. На сьогоднішній день багато небайдужих громадян, які на гарячу лінію, цілодобово, яка гаряча лінія працює в нас, дзвонять, і тому такий і результат.